Друзі, розширився модельний ряд МТЗ вже на нашій площадці. Це 952.3, 1 075 000. Це 82-й, їх приїхало аж 2 штучки. 940 000 коштує, 245-й мотор. І 3 штучки залишилось 892-х, це у нас 1 020 000. На самовивоз мінус 20 000 можемо зробити, або безкоштовну доставку по Україні додому. Оплата тільки через банк, тобто не можете за готівку таку техніку придбати, тільки через банк. Є різні пропозиції, різні форми оплати через банк, але в середньому завжди все втикається по безготівці. Якщо є якісь питання, набирайте, все вам підкажемо.